Вітаю. Час новин файного ранку. У студії працює Марія Котенко. У Тернополі у вікні життя залишили новонароджену дівчинку. Зараз вона в пологовому будинку другої міської лікарні. Про це повідомила медична директорка закладу Ольга Сидорчук. За її словами, дитині близько доби, вона здорова. Медики повідомили про залишену дівчинку у поліцію і соціальну службу. Ось це вікно життя, в якому залишили дитину. Воно у пологовому відділенні другої міської лікарні Тернополя. Зараз дитина у відділенні неонатального догляду. Її вага майже 3,5 кілограми. Зріст 52 сантиметри, розповіла медична директорка пологового Ольга Сидорчук. Каже, у вікні життя чергові лікарі знайшли дівчинку вчора близько 23-ї години. Черговий медичний персонал, який працював в відділі приймальному, було виявлено немовля в цьому вікні життя залишене. Воно було оглянуте доктором-неонатологом. Дитинка гарна, доношена, здорова. За словами Ольги Сидорчук, залишене немовля було замотане в ковдрочку. При ній були підгузки та суміш для годування. Розповідає, дівчинка лежатиме в пологовому щонайменше тиждень. Якщо її мати передумає, може забрати дитину. Завідувачка відділення Наталія Бадюк каже, сьогодні соціальні служби склали акт про залишену дитину і видали для неї бейбі-бокс. Там речі для догляду новонародженої. На перших порах у нас дитинка ніби забезпечена, але якщо є памперси, якщо є якийсь одяг, це не мусово, щоб він був для таких малесеньких дітей, можна принести. До нас чи в приймальне відділення, чи в відділення неонатального догляду, ми будемо раді. Суміш ми їмо хумана одиничка. Соломія Струс, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як нам повідомила Наталія Бадюк, вікно життя – це соціальний проєкт для порятунку покинутих дітей. В Україні є близько 15 спеціальних боксів, де матері можуть анонімно залишити новонароджену дитину. У Тернополі такий проєкт з 2011 року, розповіла завідувачка відділу новонароджених Наталія Бадюк. Вперше за 9 років там залишили дитину торік, 13 травня. Це теж була дівчинка, її усиновили. 20 картин із серії «Шевченкіана» у вишитих полотнах представила у Тернополі майстриня з Хмельницького Ніна Гончарук. Виставку відкрили в бібліотеці номер 4, що на бульварі Данила Галицького. В експозиції вишиті картини створювала їх майстриня впродовж 3 років. Розповіла, вишиваючи, використовувала авторську техніку – живопис голкою Ніни Гончарук, який запатентувала у 2009 році. На виставці картин побували наші кореспонденти. Більше про це у сюжеті. Ця картина називається «Свою Україну любіть». Ніна Гончарук вишила її у 2013 році. Бачите, я не настільки могла дати, тому що в нас 24 області, і я тут границь не робила. Більше тут Карпати я подала, а воно якраз заходить на область. Ну, у нас теж дуже багато лісів в нашій області, поля, ліси, родюча земля. Ну, так я вважаю, що це наша квітуча Україна. Я її показала саме такою. Авторка розповіла, у її доробку понад 240 вишивок. До Тернополя привезла 20 із них. Ніна Гончарук працює у техніці двоїтрошарова вишивка. Я працюю суто як художник, я натягую полотно. Потім я навіть не роблю ескізів. Я собі так думаю, що тут має бути будинок, тут річка. Я тут ґрунтовку роблю одним кольором ниток. Допустимо, річку я там даю синім, ну, а то блакитний колір. А вже там я даю ці елементи, то даю, там вже будиночок вишила таким-то кольором. Ну, а врешті третій шар, це виходить в мене 2, 3, 4 шарі, а третій шар зашиваю шовком. Я трошки хитрую для підсилення ефекту. Це майстер народних ремесел з художньої вишивки Вікторія Кривоніс. На виставку приїхала з Борщева. Тут діло навіть не в техніках, а в їхньому поєднанні, а в їхній колористиці і, власне, в їхньому застосуванні в картинах. Це таке вражаюче, то, що навіть в голові не вкладається, що таке можна було поєднувати саме в картинах. І настільки таке багатство і різноманіття тих технік, що вражає бачення людини. Виставка діятиме до середини березня, повідомила завідувачка бібліотеки Галина Жук. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Ніна Гончарук – лауреатка Шевченківської премії конкурсу «Золота голка України», заслужена майстриня народної творчості. У 2008 році Українська Рада миру відзначила її почесною грамотою «Лауреат». І на завершення випуску про погоду. Сьогодні, каже Оксана Озимків, на Тернопільщині очікують сніг. На дорогах буде ожеледиця. Північно-західний вітер від 7 до 12 метрів за секунду. З поривами від 15 до 20 метрів за секунду. Можлива хуртовина. Температура повітря вночі від 4 до 9 градусів морозу. Вдень – 0 градусів. 7 лютого вночі сніг. Вдень він припиниться. На дорогах збережеться ожеледиця. Температура повітря вночі від 5 до 10 градусів морозу. Вдень від 1 до 6 градусів нижче нуля, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Про погоду на завтра в наступних випусках у мене все. У студії працювала Марія Котенко.